іграшки на ялинку, які не б'ються. Кидаємо. Міцні, легкі і до того ж виготовлені з екологічних матеріалів. Такі новорічні прикраси народжуються тут, у Тернопільській етномайстерні. Ми розробили, вірніше відновили таку старовинну технологію, її вдосконалили і за рахунок сучасних матеріалів і вправності наших майстрів отримали ось такий чудовий продукт. Із цими іграшками вона представляє Україну на міжнародних виставках. Вироби є у приватних колекціях у 26 країнах світу, серед яких Польща, Німеччина, Великобританія, Канада, Бразилія, Америка. І спеціально для глядачів «Ранку на Суспільному» Вікторія погодилася розсекретити процес створення екоіграшки. А тепер ми покажемо вам всі секрети виробництва. Пішли! Для кожної іграшки мають спеціальні форми. Усього їх понад 200. Суміш для виготовлення прикрас винайшли методом спроб і помилок. Іграшки виглядали гарно, красиво, але нам їх почали повертати, тому що почала лущитися фарба. І це було просто катастрофічно. Ми повернулися знову назад до технології. Процес вдосконалили. Складники лише натуральні. Суміш для скульптурних іграшок ми робимо з от таких інгредієнтів. Це тирса двох фракцій. Дрібна і трошечки крупніша. Це лушпиння гречки, борошно, ну і папір. Ми його розмочуємо, а тоді це все разом змішуємо, разом з клейстером, який також варимо з борошна. І в нас виходить тоді ось така маса. Вікторія розповідає, фарби, якими розмальовують іграшки, теж без хімічних домішок. Наталія Ліпіна працює в етномайстерні вже 4 роки. Каже, за роботу береться лише з позитивним настроєм, тоді і результат відповідний. І от береш іграшку в руки і здається, що ти побував в якійсь касті, мабуть. Щоб іграшка не лише красиво виглядала, а й мала аромат свята, її просочують розчином какао. Крім збереження традицій, майстрині намагаються йти у ногу з часом. Доводиться дослухатися до модних тенденцій, слідкувати за кольорами. Наприклад, ось ця зірка – це зірка з срібно-смарагдової колекції. Якраз такі кольори темно-фіолетовий, смарагдовий були популярні дуже позаминулого сезону. І ми робили таку оцю колекцію. Вікторія розповідає, на міжнародній різдвяній виставці у німецькому Франкфурті їхні вироби потрапили у зону, де знаходяться найкращі зразки. Хоча раніше її знайомі не вірили, що за кордоном буде цікава українська етніка, каже власниця майстерні. Ми намагаємось повернути українцям впевненість в собі, любити себе, любити своє, не стидатись, показувати його. Своєю діяльністю взагалі просувати українську іграшку, українські орнаменти, українські поєднання кольорів, українську культуру. Колекція, якою пишається Вікторія – «Від Романа до Йордана», присвячена циклу зимових українських свят. І такий святковий настрій панує тут весь рік.